Це кішкар. Так. І другий, я просто не пам'ятаю, кішкаря дуже добре знаю, Так. ми з ним зустрічались в АТО, в АТО і так далі. Так, да. так. От, і... Дивіться, от той самий кішкар, він заявив, що я не долав БПП, бо його почали звинувачувати, одразу всіх обізвали тушками. Так? І вчора війшла Ірина Суслова також, Самопомочі, яка була виключена, бо голосувала за призначення Віктора Шокі на посаду генерального прокурора. А Кішкаря, коли почали звинувачувати і називати її тушкою, він спокійно абсолютно сказав, що як би мене не називали, я увійшов не до лав БПП, а я увійшов до коаліції, для того, щоб коаліція запрацювала. Абсолютно точно. Тобто я скажу більше, що на сьогоднішній день так склалася ситуація, що ти можеш бути або продуктивно впливати на ситуацію в країні або бути в опозиції. От я розумію Кишкаря, який, у якого вибір був який. Або бути в опозиції, або спробувати подолати цю кризу. Тому він, не будучи членом політичної сили, як і я, і теж не член партії, він увійшов в фракцію для того, щоб створити цю коаліцію. Чому так складно створюється коаліція? Вона важко складається з двох причин. Перша причина – це відчуття нових виборів у певних політиків, які сподіваються за рахунок цих виборів збільшити свою фракцію. Сьогодні, я би сказав, дві таких політичних сили, які розраховують у результаті виборів суттєво збільшити свою чисельність. Це «Опозиційний блок» і «Батьківщина». І ясно, що з «Опозиційним блоком» не може бути ніяких розмов, але от з «Батьківщиною» говорити важко. Вона ставить вимоги, ну, тобто, коли говорять про те, що торгуються за міністрів, посади ділять, це неправда. Насправді це неправда. Ну, ті ж самі вимоги «Батьківщини», до них можна ставитись як завгодно, але це вимоги прийняти певні закони, які я вважаю лівими законами. Ну, не лівими в плані поганими, а лівими в плані спрямовано якби в лівий бік в економічному руслі. Я розуміла, змістовно, лівий. Да. Я розумію. Тобто, грубо кажучи, у нас сьогодні в коаліцію входило 5 партій, 3 з яких були правими чи правоцентристськими, одна «Батьківщина», яка тяжіє більше вліво, і Ляшко, який тяжіє у всі сторони, я би сказав. І от через те, що на сьогоднішній момент необхідно робити структурні зміни в суспільстві, треба вибрати якусь модель. Ну, умовно кажучи, ліву, праву, ліберальну, якусь завгодно. І от саме через це, не через амбіції, я думаю, не тільки, вірніше, через амбіції, а саме через спробу повернути країну в певному напрямку розвитку, через це і відбувається конфлікт, який відбувається. І звичайно, що в цій ситуації, коли такий конфлікт є, ну, найпростіший і найправильніший, як на мене, вихід – це спроба все-таки поновити коаліцію в якомусь вигляді. І от цей процес, ми думали, що він завершиться сьогодні, можливо, він завершиться завтра. Президент сьогодні у Сполучених Штатах Америки, ми нагадуємо, що він знаходиться з офіційним візитом у Вашингтоні, де 1 квітня має розпочатися саміт з ядерної безпеки, озвучив, що ось-ось буквально сьогодні має бути створена нова коаліція і, ну, і фактично уряд. Але маємо дійсно на сьогоднішній момент таку ситуацію, вже згадали Кишкаря, але ще й Віктор Кривенко увійшов сьогодні до лав блоку Петра Порошенка. Зранку окремі депутати від блоку Петра Порошенка заявляли, що вже для коаліції є 223 депутата. Да. Надвечір ситуація змінилася чи ні? Я скажу так, насправді є 226 депутатів. 226 вже. Але Гройсман і Парубій не можуть бути членами коаліції. Тобто 226 голосів є, але вони не можуть бути членами коаліції, оскільки один є спікером, один є віце-спікером, і вони не можуть брати. Тобто формально ці голоси, які потрібні. Якби це було, умовно кажучи, в момент створення коаліції, і ніколи не було б секретаря голови Верховної Ради і заступника голови, то було б уже 226 голосів, вони би проголосували. Я просто ще не можу. Я бачу, ви що якось так на підсвідомості там знаходитесь, я бачу. Ми би проголосували за, висунули би прем'єра, проголосували би за спікера і так далі, і так далі. А сьогодні через те, що вони є в даний момент спікерами,
Цього зробити неможливо. Тому я думаю, що, можливо, з'являться ці люди, додадуться найближчий час. А в нас є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вітаю, що Бегринець поступив до Верховної Ради. Це порядна людина. Дуже. І хочу задати такі питання. Хай ставить такі питання на Верховній Раді. По-перше, щоб в конвертах платили зарплату. Так. От. А що будуть платити так, як це потрібно, значить буде і для пенсіонерів. Друге питання. Старайтеся любими судьбами, щоб знайти ще 4 чоловіки, щоб була коаліція. Навіщо витрачають гроші? А то починають торгуватися. Да, ось такий тяжкий період зараз. Війна. Ми пережили, я дитина війни, пережила без батька, виросла. Зараз пенсіонерка, я хочу, щоб уже був спокій для моїх дітей і внуків. А вони борються за місця, за вибори хочуть. Ми почули вас так, дякую, емоційно, дуже, так, знаєте, так, дякую. Ну, але дякую, дуже, дуже мудра киянка нам позвонила. Насправді, ви розумієте, що ну, тобто, насправді одна з проблем економіки, про яку ми говоримо, це є ці самі конверти. Тобто, якби вдалося прийняти певну систему законодавчу, яка би вилучила тіньовий, ну, конверти – це тіньова економіка. Тобто сьогодні половина економіки в тіні. Якщо б ця половина економіки в тіні стала би, вийшла з тіні, то у нас би грошей вистачило багато на що, і ми були б достатньо багатою країною. Але тут є інший бік цієї медалі. Коли європейці дивляться на наші середні зарплати, вони кажуть, як ви живете на них? Як ви виживаєте, вони говорять, потім, живете, да, а потім, коли вони розуміють, що половина економіки в тіні, вони розуміють, що всі зарплати умовно треба множити на 2, і тоді вже ситуація трошки краща. Тому що, скажімо, білоруси вважаються, що рівень життя в них трошки вищий, але в них практично немає тіньової економіки. Тобто тут складна історія. А от що стосується з 4 людей, я впевнений, що вони знайдуться. Більше того, їх знайдеться більше. Просто політичні сили деякі, вони хочуть розіграти золоту акцію оцю і думають, що без них ця коаліція не буде створена. Як тільки з'явиться 226, я впевнений, що якась з політичних сил додасться. Олександр, скажіть, будь ласка, зараз у прямому ефірі, а Народний фронт і блок Петра Порошенка на сьогоднішній день розглядають хоча б 1% ймовірності коаліції з «Батьківщини» або з «Радикалами». Я ще раз, є варіанти? От я тільки почав це говорити, да, що я впевнений, як тільки у Народного фронту і у БПП буде 226 голосів, зразу ті вимоги, які ставлять так звані малі фракції, якась з них від них відмовиться. Угу. Тому що, знаєте, от дивіться, першим вийшла з коаліції «Радикальна партія», провалилась на місцевих виборах. Потім вийшла «Самопоміч». І в цей же момент... Кривий Ріг показав результат. Кривий Ріг показав, що... От я розмовляв з людьми на Донбасі, я не розмовляв в Кривому Розі. Я говорив, як ви думаєте, я кажу, чому це відбулося? Чому «Самопоміч», яка мала майже 50%, отримала 11%? Вони кажуть, тому що «Самопоміч», коли були попередні вибори, вона була владою. І голосуючи за «Самопоміч», люди голосували за... переміни в країні, за владу, вони голосували за ну, євроінтеграцію. А коли «Самопоміч» вийшла з коаліції, вона стала опозицією. І що мали жителі Кривого Рогу? Опозиція у вигляді «Самопомочі» чи опозиція у вигляді опозиційного блоку? Тобто їм треба було вибирати між двома опозиціями. І вони вибрали ту опозицію, яка їм здавалася більш знайомою і зручною. Олександр, і оцей конфлікт і призвів до цієї глобальної поразки. Ви згадали «Самопоміч» сьогодні зранку, ну, не можна назвати такий діалог відбувся, але, власне, на засідання фракції блоку Петра Порошенка була запрошена фракція «Самопоміч». Ви знаєте, це була їх ініціатива. Це була їх ініціатива, ми були вражені, ми, ну, знаєте, як... А що вони пропонували? От я зараз розкажу. Значить, це була їхня пропозиція, і ми були вражені, ми думали, що зараз буде... От люди прийшли до нас з тим, щоб запропонувати щось. Але перше, що вони сказали, що вони не увійдуть в коаліцію ні за яких умов. Але готові. А навіщо прийшли тоді? Вони почали розказувати, що можна створити коаліцію меншості. Коаліцію меншості. Так. Тобто менше 226 голосів. Але в цю коаліцію меншості вони не увійдуть, а вони будуть окремо і будуть окремо підтримувати БПП і Народний фронт своїми голосами. Тобто фактично вони будуть голосувати, а в коаліцію входити не будуть. Тобто брати відповідальності не будуть.
І може би це все і добре, але Конституція не передбачає такого варіанта. Конституція передбачає один варіант. Фракції в складі 226 і більше людей визначають прем'єр-міністра, подають його президенту, президент його подає в парламент, і тоді вже голосують. Може голосувати хоч 300 людей, хоч 400, тому що ви розумієте, що дуже багато людей, особливо в тих фракціях, які не хочуть брати в коаліцію, ну, «Опоблок», «Відродження», інші, вони готові голосувати за прем'єрів. Тому що, я вам скажу, чому. Тобто, ці люди – це бізнесмени, які хочуть, щоб економіка розвивалась, бо це від цього залежить їхній бізнес. І в тих питаннях, коли це стосується бізнесу, не політики, а саме бізнесу, вони підтримують. А от коли стосується політики, от сьогодні суддів ми звільняли, суддю. Вибачте, ні «Опозиційний блок», ні «Відродження» не дали голосів. Сьогодні намагали... «Опоблок» ноль, так, наскільки знаю по результатам. Шановні глядачі, сьогодні, дуже коротенько, я сподіваюся, що ми матимемо нагоду обговорити, попереду у нас ще велика кількість часу, але дійсно Верховна Рада України проголосувала своєю більшістю за те, щоб було заарештовано одеського суддю Бурана. І його вже зареєстрували. Так, це той суддя, який відстрілювався від НАБУ, багато хто чув цю інформацію. Я наостанок, у нас кілька хвилин, хочу вас запитати, що сталося на засіданні з представником «Самопомічі» Ігорем Соболєвим. Він дуже обурений вийшов. Я так розумію, що фактично його вигнали. Він потім озвучив, що його вигнали через те, от фактично те, що він у Фейсбуці у своєму озвучив, що мене вигнали, попросили, верніше, через те засідання блоку Петра Порошенка, через те, що я відверто критикував президента. Це так? Що відбувалося? Я скажу так, що саме в той момент, коли виступав Соболєв, мене саме в залі не було. Не було, так. Я зайшов в той момент, коли Соболєв вже виходив. Але, як розказують мої колеги, вони говорять про те, що фраза прозвучала від когось з моїх товарів. Вони кажуть, якщо ви прийшли до нас на переговори, то навіщо ви привели людину, яка замість того, щоб шукати якби порозуміння між собою, починає вставати і там говорити всякі непідтверджені і незаконні речі, які тільки можуть зруйнувати спосіб знайти спільну мову. Тому що не секрет, що у кожної фракції, до іншої фракції є безліч претензій, кожен вважає свою фракцію кращою, а інші поганими. Але, як вже ми починали, я говорив вам про професора і про сантехніка, який в одному копі разом воюють за Україну. Так от, сантехніки і професора в Верховній Раді вони між собою домовитись не можуть. Я думаю через те, що в них немає усвідомлення цієї спільної мети і немає розуміння того, яка справді загроза сьогодні нависає над Україною. І оце відчуття того, що якось воно буде, і що тут у нас мир, і якось ми там пропетляємо, воно хибне. І коли я сьогодні увійшов в міжпарламентське об'єднання «Наступ», і там багато хлопців, які прийшли через АТО, і я бачу, що у них, ну, може, інколи не вистачає освіти, може, якось з нервовою системою складніше, але вони принаймні розуміють, що єдиний спосіб сьогодні, який у нас всіх є, це зібрати в кулак всі образи одне на одного, перестати тикати, а ти там зробив те, а у тебе там черевики не чищені, а ти не так розчосаний, а ти те зробив погане, а ти те. Об'єднатися і працювати разом. Я завжди всім нагадую, що нічого б не відбулося в Верховній Раді мого попереднього скликання, якби частина народних депутатів від партії регіонів не вийшла з партії регіонів і не проголосувала за відставку Януковича. Таким чином, тільки сьогоднішнє усвідомлення проблем і розуміння проблем в майбутньому може призвести до єднання. Все, дуже рада бачити. Дякую. Повертайтеся. Дякую. Зі сходу. Будемо вас запрошувати. Дякую, тому задоволення. До зустрічі. Олександр Бригинець, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», був першим гостем програми «Столиця на сьогодні». Ми повертаємося до ефіру буквально за 5 хвилин, тому прошу. І сьогодні будемо говорити про нашу українську льотчицю, про Надію Савченко. Будьте з нами, не примикайте.